Новини на телеканалі «Миколаїв». Отже, найсвіжіша інформація на цей час. В студії працює Наталя Приходько. Я вас вітаю. У Миколаєві вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні, людей, які брали участь у мирному протесті та загинули від снайперських куль у центрі столиці 4 роки тому. Біля пам'ятника героям Небесної Сотні велелюдно. Тут молодь, посадовці, волонтери, військовослужбовці та пересічні містяни. Вони прийшли, аби згадати події 4-річної давнини, коли на Майдані між владою та учасниками мирної акції почалося протистояння. Кожна країна має пам'ятати своїх героїв. Ці люди, які погибли, вони нам дали цю надію. Перед початком акції виступив голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко, який згадав тих, хто першими полягли на Майдані у лютому 2014-го. Неможливо казати про Небесну Сотню, не згадавши цих хлопців, яких вбили 14 лютого. Це Нагаян, Чезізневський, Сенік, Вербіцький. Це почалася відверта війна між тими можновладцями і простим людям, який відверто від душі висловив свою позицію. Присутні запалили свічки, а священники Кафедрального собору Кашпирівської ікони Божої Матері відслужили молебен у пам'ять про загиблих героїв Майдану. Згадали і воїнів, які полягли під час антитерористичної операції на Сході. Слава Богу, завжди нині був час. І на віки, віки. Через 100 років ми вшановуємо героїв Крут, так само через 100 років будуть все одно вшановувати героїв Небесної Сотні. На завершення учасники акції поставили лампадки та поклали квіти до пам'ятника героям Небесної Сотні. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. А у центральному районі миколаївські рятувальники провели спільний рейд з поліцейськими та представниками соціальних служб. Вони відвідали сім'ї, які опинилися у складних життєвих обставинах. Надзвичайники спілкувалися з власниками помешкань щодо дотримання правил пожежної безпеки у побуті. Кажуть, кількість загорянь під час опалювального періоду щороку збільшується. Особлива увага зверталася на дотримання стану пожежної безпеки, стану пічного опалення та електрогосподарства. Під час проведення бесіди з мешканцями проводилася роз'яснювальна робота щодо дотримання пожежної безпеки, а також надавалася агітаційна листівка з основними правилами та вимогами пожежної безпеки в побуті. Співробітники поліції спілкувалися з особами, які притягались до адмінвідповідальності за невиконання батьківських обов'язків. Нині ж перебувають на контролі в соціальних служб. Спілкувалися з дітлахами, розмовляли, питали про їхні умови, чи достатньо їм одягу, чи їх належне в них харчування. Також роздавали відповідні пам'ятки для того, що в разі чого, якщо трапиться якась біда, як і куди дзвонити. Представники соціальних служб також долучилися до розмови з батьками та виявили, що не всі діти проживають у прийнятних умовах. Батьків порушників поки що попередили. Була проведена профілактично роз'яснювальна робота та наголошено на недоліках. Надано термін для їх виправлення. Цей спільний рейд силовиків, рятувальників та представників соціальних служб не останній. Наступного тижня проінспектують родини у Корабельному районі. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаєве, ділись добром. У Академічному художньому російському драматичному театрі відбувся благодійний аукціон. На продаж виставили речі зірок українського шоу-бізу, режисерів, журналістів та небайдужих миколаївців. Кошти збирали на потреби онкохворих діток. Подробиці знає Ольга Бережна. Серед представлених лотів – різноманітний одяг, взуття, книги, картини. Багато речей передали на аукціон зірки українського шоу-бізнесу. Тут можна було придбати одяг та календар від Дзідзьо, прикраси для волосся від Влади Литовченко. Також на продаж виставили футболку з підписами членів паралімпійської збірної України з фехтування на візках та навіть такі ексклюзивні речі, як попільничка від самої Коко Шанель. Предметы, которые будут показаны из коллекции Коко Шанель, которые были еще подарены ею лично представителю нашего рода в 40-е годы. Это пепельница фарфоровая Мейсенского фарфорового завода, самого старинного завода Европы, который появился еще в 17 веке.
Не дивлячись на цінність цієї попільнички, серед поціновувачів антикваріата продати її вдалося лише за 700 гривень. За 300 гривень пішли з молотка збірки дисків з усіма виставами Ольги Сумської, Олега Бенюка та інших українських акторів. Придбала їх для себе пані Євдокія. Жінка каже, що тепер театральні вистави за участю улюблених акторів буде переглядати вдома. Як його можна не взяти, ви розумієте? Для мене це, я просто включу, посмотрю і буду наслаждатися. Загалом на благодійну акцію завітало кілька десятків миколаївців. Серед них – актори, режисери, лікарі, студенти та просто небайдужі містяни. Вони також приносили свої речі на продаж, аби таким чином допомогти дітям. Серед них і Анна. Сьогодні вона продає спортивний комплект. Шарфик та кепку дівчина придбала в Києві на чемпіонаті Євро-2012. Я вважаю, що це дуже важливий проєкт і для нашого міста, і для наших горожан, тому що... Здесь идет такой важный обмен, когда каждый житель может понять и осознать, и прочувствовать то, насколько он может быть важен для того, чтобы осуществить доброе дело. Організатори кажуть, речі збирали з усієї України. На реалізацію благодійного аукціону знадобилось 2 місяці. Ми збирали речі, ми домовлялися з зірками, тому що було дуже тяжко дістати деякі лоти. Аукціон має благодійний характер, усі кошти підуть на лікування хворих діточок. Організаторам вже вдалося зібрати 20 тисяч гривень. До кінця тижня ще можна долучитися до участі в акції в соцмережах, або запропонувати свої речі на продаж, або купити щось того, що не продали на аукціоні. На всі зібрані гроші організатори придбають ліки для онкохворих дітей. Ольга Бережна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Лінді Хоп по-миколаївськи. Сьогодні в Палаці культури «Молодіжний» відбувся 5-годинний танцювальний семінар. Молодь з різних куточків області вивчала рухи афроамериканського парного танцю 20-го століття. Для Миколаївщини стиль лінді хоп новий, тому провели майстер-клас хореографи з Києва. Серед них Тарас Мельник, займається танцями 25 років. Обожнює лінді хоп і хоче популяризувати його серед миколаївців. Це американський народний танець 30-40-х років. Вот, он танцуется под джазовую, свинговую музыку. Он очень позитивный. Джазовая музыка в целом, то есть мы танцуем классическую джазовую музыку, она очень позитивная, и он заряжает людей очень позитивной энергией. На семінар завітали близько сотні студентів та їх викладачів. Серед них 18-річна Вікторія. Дівчина 5 років займається хореографією. Починала зі східних танців, наразі захоплюється сучасними напрямками. Лінді Хоп виконує вперше. Цей семінар для мене як, не знаю, істочник інформації, цікавий для мене. Я сподіваюся, що вона мені дуже пригодиться в майбутньому, так як я вже в якомусь роді тренер, педагог, я вже стараюся преподавати дітям. И это очень интересная информация. Линди-хоп – это направление джаз-танца. Все-таки как бы, я изучаю современную хореографию, но это тоже очень интересно и познавательно. Організатори семінару – Миколаївський обласний центр народної творчості. Подібні заходи влаштовують 2-й рік поспіль. Розповідають, спеціалістів жанру лінді-хоп в області немає. Тому мають на меті якомога більше людей залучати до вивчення сучасних видів танцю. Потрібна для розвитку нашої сучасної хореографії, тому що сьогодні ми стилізуємо народний танець, ми стилізуємо сьогодні сучасну хореографію. І хотілося б бачити, чому саме звернулися керівники аматорських колективів з закликом про те, що допоможіть нам. Сьогодні важко постановки зробити, хоч хочеться зробити ті танці, які б танцювали і молодь, і дорослі, і діти. Організатори планують і надалі влаштовувати танцювальні майстер-класи. Наступний відбудеться у листопаді цього року. Миколаївці матимуть змогу навчитися гуцульським танцям. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цей час це були всі новини. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І оновлений випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться о 19:00 на нашому каналі. Побачимось.